Добрий день, почитувані патрачі Патриці, телевізійний дньовник по-русски. На початку події, котрі означали нішкайший день. Випрацювання субвенції огуцалосці у наступних 10 днів. З рока на рок ще мені малих роботнюк за продукцію жимно-цазиного олею. У Коцуре останні пририхтування за означування ювілею. Поручава і ютре, освіження з запорами ще очікує на суботу. Член управного відбору асоціації «Банатські парасти» Мирослав Грубанов виявлення каже, після понеділкового протеста поліпривреднікам виплачене скоро 90% субвенцій за той рік і вже на нішкайшій схацькі з першим підпредседателем влади Олександром Вучичем достали обіцунку, що у найходзацих 10 днів буде шицько виплачене. Грубанов варил, що їм на схацькі повезене, що у тій хвільки позно дацу мєняцьке до питання купування горіва, але же наяр достаню карточки, з котрима годний такой куповець горіво. Заменник председателя отбору Скупштини Сербії за європейські інтеграції Ласло Варга виявил, що Сербія буде мати проблеми, кедже перші дні септембра дочека без державної делегації, котра буде прегварять з Європейську унію. То не значи, лєм же би вибрали шефа прегвар'яцького тима, але й одлука, чи над ним буде міністр вонкашніх ділох, чи деякі подпредседати влади, задлужені за європейські інтеграції. Мушиме мати ясно дефіновану структуру, варил Варга у інтерв'ю за вечерні новості. Міністерка здрав'я Славіца Дюкіч-Деянович варела нєшка, же ще закон о здравственнім осігуранню муші почитовати, же електронські здравственні книжочки почню хаснова з 2015-го, лєбо 2016-го року. Вона теж виявила, же держава помогне фамиліям, котрі не у можливості відвоїць 500 динарів за книжочку, і же уж закончене друкування веці як мільйон книжочков. Дюкіч Деянович визначала, що електронські книжочки мають численні вигодності, як це, наприклад, факт, що ще не буду оверіоваць. Жимно-цадзені олії ще все веці хаснує у костиранню, здравші су і чисте організм від шкодлівої форми холестеролу. У Сербії декеде було вельо малих роботнюк з таку продукцію, але їх з рока на рок все мені. Важно помнути, що ще то ті олії не ж позогрівець, бо вець траця шицькі нутритивні прикмети і поставаю аж і шкодливі. Це случай і з рафінованими оліями, але людзе не дзбаю. Єдиний олій, який не траці прикмети з зогріванням, то сезамов олій, але є бар здрай. У русскім керестуре фамилійна роботня Семена Експорт уж 7 років продукує жимно-цадзений олій. Завіші від сезони і від кеди люди як маю мешачну предамеці, як може бути 200-250 літрів, але то недостаточно, не може то шицькі обов'язки покрити то, що ще гляда. Спочатку було олею із олієвої цвіклочки і знашання бундаві, а зараз лєм з слунечніку і сої, і то при кризу помалі постава побочний продукт, а побочний – погач, це остава по цадзенню, Янкові Семенові постава главний продукт. З додаванням рижних житарків, праві шестаткова покарма, хтора ще веці глядана. У Коцуре у цеку закінчуються пририхтування за означування ювілею. 250 річниці приселювання до Коцура і 100 річниці першої театральної представи на русським язику. 23 августа у Рамікох преслави 100 роки од виводзення першој театралнај представи по-руски, попри вистави фотографијох зо здрамского живота и сликох зо сподобових колонијох месного одбору руске и матки, видеозаписох зо з манифестацијох Коцурска жатва, будзе виведзена и театрална представа «Пан Ловар» Жоржа Фейдова. Другого дня отримаше фестивал фолклора «Коцурска жатва» зо з дефилеом у Чашникох. Opština Verbas potrima finansino organizaciju preslavi z 840 tisjača dinari, a tišta go čekujeme i pomoć z pokrajini. Zavod za kulturu Rusnacov z njima uši potpisana kontrakt, že nam dodeli tiš sredstva, a razumiše porijadni i davno odobreni sredstva z nacionalno osobitu Rusnacov. Трецого дня, 25 августа, после вечаше і служби у греко-католіцькій церкві, отримаше святочна академія. Наш сотрудник з Ошиду Нєшка явля о початку роботи подобової колонії і найновших активностях культурно-просвітного дружства Дюракіш.
За свою активність ці аматори КПД Дюра Кіжи за перші 7 місяців того року заслужили шицькі похвали, а прилапені звіт о фінансуванні дружства у тим періоді. Тото між іншим гуторене на вчора вечір отримане з хацькі членов управного відбора і умітницького совіту дружства. Календар наступу у подполності відтворені, а то, що до аматерів обчекує і по конець августа, понеже їх чекають ще 5 значні наступи у Шидзе, Дюрджове, Коцуре і Миклошевцах. На жаль, при наступу Миклошевцах шидяне того року не буду наступа з 31 августа у програмі «Стримський полузенок Чобанський» у Бачинцах, а ані на Преображенських святочностях у Ердевіку. Привели наступи і трошки роботи коло ушорення Руського дома остали, на жаль, не відтворені. Одлучене же прияві за наступ на фестивалу «Мелодії Руського двора» треба посилати по 31 август, а планований турнір у шаху у рамікох спортських бавіськах Яша Баков отказаний за 3 суботу у септембре. За трошки отримування штвартої подобової колонії «Руський двор», яка почала нєшка од 18 години, культурно-умітницьке дружство «Дюра Кіж» як свою частць відвої 14 тисячі динарій. Islamski vjerniki nješko označuju Ramazanski bajram, jedan z os najvekših muslimanskih švetoh, kotri še preslavljuje posle jednomešačno postu. Ramazan zevjati mešac muslimanskog kalendaru i za muslimanog sjati mešac. Bajram še preslavljuje 4 dni, a počina z os molitvu u džamiji. Футболери Войводині і Червених Гвізді Нєшка бавя реванш змагання 3-го кола кваліфікацій за Лігу Європи. Новосадяні гостують Бурсаспору у Турській і попробують повторити з одличне бависько з першого змагання у Новім Садзі, де результат був 2-2. Змагання почина на 19:30 минути і по терас необезпечені директний пренос. Червена Гвізда перед свою публіку дочекує екіпу Чорноморець. У першому змаганні українці були ліпші, победили з 3-1, та Београдську екіпу чека чешке змагання. Початок на 20:30 минути. Горучавіше продовжує і на ютре. Вітер буде умерений, юго-восточний. Мінімальні температури від 19 по 25, а максимальні від 37 по 39 ступні. Освіження з запорами ще очікує на суботу, перше на заходу і сіверу, а потім і у центральних частях Сербії. Температури спадуть за коло 10 ступні. На неділю в Шаді буде кус свіжейша і приємніша хвиля з краткотривацим дощем і запорами, і температуру нижчу, як 30 ступні. Почитування Патраче був то дньовник на концу і над помнуце же на 19:30 минути може це провазити з музичну емісію, а на 20:00 емісію «Добрий вечір, Войводино». О її змісту, як і о других подіях з жемі і швета, може це дознати на нашим веб-сайту. Дякуємо вам на увагі і жичиме приємний вечір. До візення!